ну, це також залежить від стану людини. Якщо в неї, якщо людина потребує кисневої допомоги, кисневої терапії, а це може лікар тільки сказати, то тоді, звичайно, такі концентратори потрібно. Інколи буває, що людина знаходилася в лікарні, вона була на такій кисневій підтримці, але потім її виписали додому і ще додатково потрібно продовжувати цю кисневу підтримку, можливо, не постійно, не цілодобово, як це було в лікарні, наприклад, а там певна кількість часу людина ще може користуватися і потребувати кисню, тоді, звичайно, такі концентратори потрібно і можна брати, і вдома продовжувати це лікування. Але я все ж таки бачу, щоб це вживання, киснева терапія проводилась в умовах стаціонару. Але якщо лікар бачить, що загальний стан людини дозволяє, то можна, принаймні, можна допомагати собі і вдома.